Не згасне свічка, лінійку реквієм, вшанування пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років провели у 21-й Кіровоградській школі до 81-х роковин геноциду українського народу. Спочатку учням показали документальний фільм про Голодомор та його наслідки. За різними підрахунками, за півтора роки від штучного голоду загинуло близько 6 мільйонів українців. Потім діти читали вірші та розповідали спогади своїх дідусів та бабусь, які вижили їхні родини у ті голодні роки. Насамкінець запалили свічку пам'яті та вшанували хвилиною мовчання усіх невинних жертв трагедії. Мій дідусь, якому було 10 років, коли був Голодомор, йому випало 10 років, він прояв квітливість і сміливість. Він ходив до стоку і забирав зерно в мішечках. Коли прийшли шукачі зерна, він забирав мішечок і закапував його в різних місцях. Закопав він його біля свого собаки злого, де шукачі не змогли його відкопати, тому що сказав, що боїться відігнати собак. Наша школа не дарма називається школа козацького лицарського виховання або патріотичного, як ми кажемо. Тому не можемо не виховувати наших людей на славних сторінках нашої історії. Враховуючи те, що сьогодні наша країна відзначає День Гідності і Свободи, а завтра наша країна буде вшановуватися пам'ять жертв Голодомору, наш заклад, наші діти, наші вчителі не можуть стояти осторонь цих великих подій.